Поліцейські Рівного вирішили розважити дітей, що змушені проводити канікули на лікарняних ліжках. Правоохоронці прийшли до обласної дитячої лікарні, щоб погратися з маленькими пацієнтами і буде трохи підняти їм настрій. Поліцейські розставляють столи як на ярмарку, а хвилюються ніби перед високим начальством. Нині в них відповідальна місія – зробити будні маленьких пацієнтів яскравішими. Кататися на патрульних автівках, вмикати сирени і маячки. Дітям з Рівненської обласної дитячої лікарні копи дозволяють усе. Як ви бачите, результат перевищив всі наші сподівання і очікування. Я думаю, що таким чином ми долучилися трошки свого боку. Ми не лікарі, але долучилися до виздоровлення цих людей. І підтримали їхню мрію. У лікарні не заперечували проти ініціативи поліцейських. Кажуть, нині в закладі 400 дітей. І, на жаль, багатьом з них недоступні жодні розваги. Вони є постійними донорами для наших діток. Не тільки в плані тому, що вони допомагають медикаментами важкохворим дітям. І навіть ця дитяча площадка, яка задля нас, це теж за рахунок їхнього сприяння і спонсорування. В плані психоемоційному це дуже хороша, потужна акція. До дітей привели і спеціально навчених собак. Це і розвага, і терапія. Кінологи вчили малих пацієнтів, як треба поводитися, якщо раптом на них нападає пес. Хоча це чотирилапий був привітний до всіх малюків. Поліцейські сподіваються, що такі візити допоможуть дітям з обласної лікарні швидше одужати. Магда Кривяс, Інна Білецька, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Рівне.